Це супер крута інноваційна ідея. Коли я побачила допис про те, що вони це організовують, я така, ааа, все, хочу. О Боже, знов треба десь реєструватись, о Боже, ці нові нотіфікейшни. Я взагалі не спала. Для мене це такий бульйон ідей. Ну от нічого подобного до сих пор в Україні не ділилось. With House of Europe, with the EU delegation in Ukraine, with the German embassy in Ukraine. We're all wondering how this crisis affects the cultural scene here in Ukraine and how we can support the culture here. Of course, you can say that everyone needs money to continue to work, so this would have been really an easy solution. But we believe that there's probably more that we can support, like building platforms or building up new collaborations. House of Europe is a quite a broad program working with six reform sectors in Ukraine, but the immediate crisis response that we developed together with the European Union is centered around the cultural sector because it is identified as the most vulnerable. We also feel the need that new formats need to be invented that carry culture to the digital realm. We had a big hackathon for not only the culture sphere, but all creative people and NGOs in Germany. It was called Wir versus Virus, We Against Virus. And this gave us the idea to think about this format, yeah, also in Ukraine to support the cultural sphere. And I'm still also impressed of the numbers. We had over 1,000 participants. That is really an exciting experience for me somehow. Yeah, it's really crazy to see online so many people somehow connected. Зробили відкритий простір, де можна було сформувати команду, доєднатися до команди, якимось чином долучитися до ідеї якоїсь, наприклад. І після в нас була реєстрація безпосередньо ідей на хакатон. Потім ці команди брали участь у чекпоінтах. На третьому чекпоінті команди мали показати прототип. І після вже почалася робота евалюєйтера. Потім журі обирало топ-3 шляхом дискусії. Вони придумали ідею про те, як дати поетам і художникам можливості співпраці і монетизації їхньої творчості. Для нас це був додатковий поштовх для того, щоб продумати ідеї, які зародились в певний момент, вже дуже ретельно, і перевірити їх на життєпридатність. У нашому сервісі ми вийшли об'єднати всі ці замки, зібрати як можна більше інформації про них. І не лише про самі замки, але про те, як легше допомогти користувачам взагалі туди добратися, що там робити. Створили окрему сторінку в Інстаграмі, окремий веб-сайт на Тірді, заверстали там за ніч, розмістили туди роботи і якби плануємо теж реалізувати цей напрямок найближчим часом. Ми йшли тільки з ідеї B2B, але ми поспілкувалися з менторами і до нашої концепції з'явилися ще B2C. Десь 130 менторів, але менторів дуже високого рівня, тобто це CTO технологічних компаній, дуже круті юристи, бізнес-овнери, тесторатори, культурні діячі, це художники, це люди, які робили, роблять класні діджитал-продукти, креативні агенції. Свою задачу я рассматриваю здесь как человека, который должен задавать неудобные вопросы. Есть ли похожие продукты на рынке? А действительно ли это проблема? Достаточно ли целевой аудитории? А не придуманная ли это проблема? Это любой предприниматель должен себе задавать, когда он стартует бизнес. Поради стосовно там маркетингового просунення в мережі або залучення аудиторії, роботи зі спонсорами. Проходила такі тренінги в пічу, тобто я його підслуховувала, і там як людина ззовні десь трошки ми проговорювали, де може бути якийсь акцент, де можна скоротити. І обов'язково підказувала якесь рішення, що можна зробити, щоб це працювало вже завтра. Clearest memory will be the unique way how Ukrainians can, during the critical situations, unite and not stop working, continue on the best example, presenting their works and still working. Мне кажется, это прям невероятный прорыв. Очень круто, что в
подключились международные институции, европейские институции, собрать так быстро, в короткий промежуток времени, такое большое количество людей из вот этих мира креатива и технологий, не просто собрать, объединить их для того, чтобы они генерировали идеи, думали о том, как можно помочь культуре. Это прям, ну, как бы вау. Это невероятное пример коллаборации. Несколько идей, они прям, ну, вот ahead of time. It's crazy times in many regards, but it was a great energizing team feeling.